Вітаю! Це інформаційний вечір на телеканалі «Сімон» в студії Ксенія Ярікова. Традиційно ми обговорюємо актуальні теми, гострі питання та намагаємося розв'язати важливі проблеми. І сьогодні, звісно, будемо обговорювати головну тему політичного навіть року, я б сказала, в Харкові, а саме вибори мера Харкова. Нарешті ми до них дожили і навіть пережили. У неділю Харків обрав мера. І будемо зараз говорити і про результати виборів, і про ті зауваження і ті порушення, які виявили під час виборчого процесу представники громадських організацій. І також будемо говорити про перспективи Харкова після виборів. Усе це далі в інформаційному вечорі. Я рада вітати гостей нашої студії. Це представник, координатор спостереження громадянської мережі «Опора за виборами» в Харківській області Микола Зінченко. Вітаю вас. Вітаю. Політологиня Юлія Біденко. Вітаю. І також на зв'язку з нами онлайн політолог Володимир Фесенко. Вітаю, пане Володимире. Вітаю вас. Ну і, власне, хочеться розпочати не з конфліктних ситуацій, а з чогось такого доброго, як на мене, добре, що Харків врешті обрав мера, так, вибори відбулися. І давайте на початку подивимось, як саме оголошували результати цих виборів. Будь ласка, сюжет. 1 листопада, 9 вечора. У міськвиборчкомі оголошують результати виборів на посаду мера Харкова. Згідно даним ТВК, перемогу отримує виконувач обов'язків харківського міського голови Ігор Терехов. Терехов Ігор Олександрович – 146 240. Це становить 50%, 50,66%. Це означає, що другого туру не буде, адже Терехов отримав понад 50% голосів. У першу четвірку також увійшли самовисуванець Михайло Добкін. Він набрав майже 28,5%. Кандидат від партії «Європейська солідарність» Олександр Скорик – 5,36%. Та Костянтин Немічев, висунутий від Національного корпусу, понад 4%. Загалом, повідомляють у міськвиборчкомі, у позачергових виборах міського голови взяли участь понад 288,5 тисяч людей. Недійсними визнали майже 5 тисяч бюлетенів. Після оголошення результатів члени міськвиборчкому одноголосно ухвалили постанову, якою Терехова визнали новообраним мером Харкова. Протягом 5 днів ми оприлюднимо. Потім пан Терехов подасть заяву на реєстрацію. Комісія розгляне цю заяву. Ну, мабуть, зареєструє чи не зареєструє, якщо там все буде згідно виборчого кодексу. Потім будемо визначати, в який день ми проведемо сесію. І вже на сесії міськради, заявляє Матвієнко, новообраний мер має прийняти присягу та офіційно взятися до виконання обов'язків. Ну, власне, нам показали такий епізод, там не було головних персоналій цих виборів, але ми знаємо, що 50% і 66, принаймні, станом на зараз має діючий виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов. І перше, що хочеться запитати політологів у першу чергу, мабуть, розпочнемо з пана Володимира, далі до вас, пані Юлія. Чи був очікуваним такий результат? Ну, по-перше, щодо лідера перегонів, і по-друге, щодо того, що не буде другого туру? Ну, щодо самого результату, я не думаю, що він став сенсацією. Ті соціологічні опитування, які були в жовтні, вони якраз свідчили про те, що у Терехова є шанси виграти в першому турі. От і відразу декілька опитувань показували, що він, ну, на той момент, на десь на початок, на середину жовтня, він десь набирав близько половини, та навіть там більше 53%, якщо не помиляюсь, були дані. А це давало шанси на виграш в першому турі. Інша річ, що на виборах це треба ще довести. Треба мобілізувати своїх виборців і, як кажуть політтехнологи, треба відстояти свій результат в комісіях і тому подібне. Тому
Соціологія, вона лише казала про можливість перемоги в першому турі. Ну і те, що другим буде Добкін, до речі, приблизно з таким же результатом, також свідчили соціологічні опитування. Так що в цьому сенсі ніяких особливих сенсацій не відбувалося. Різні джерела, різні спостерігачі і в Харкові, і в Києві казали, інтрига цих виборів лише в тому, чи буде переможець визначений в першому турі, чи все ж таки відбудеться другий тур. Пані Юлія, ну так бачиться з Києва, а чи в Харкові вважали, що буде один тур і що буде Терехов? Насправді я хочу сказати, що тут інтрига була, мабуть, більш відчутною, тому що я пам'ятаю, що десь там за тиждень до виборів, саме на такі питання від ваших колег, я не могла дати однозначної відповіді і казала про те, що другий тур імовірний. Ми бачимо по відсотках, що там ледь-ледь ця перемога у першому турі. Да, вона була, скажімо так, навіть вичавлена, да, от за рахунок, можливо, низької явки населення на ці вибори. І дійсно інтрига, скільки буде турів, вона зберігалася. Хоча по конфігурації лідерів перегонів сумнівів не було. Ба більше, я б сказала, що інтрига також була у цьому другому ешелоні, там, де кандидати зайняли четверте, трете. Там, де був єдиний і не єдиний. Да, от для мене була також з місцевої такої от локальної перспективи цікавіше, чи системна партія «Європейська солідарність», чи от такий от єдиний кандидат, обраний внаслідок цих складних і не дуже відкритих перемовин, які були протягом всього літа, як між ними розподіляться голоси саме такого промайданного, чи там про європейського патріотичного сектору. Це було цікавинкою і також дійсно з яким відривом Добкін та Терехов, чи у війдуть у другий тур, чи розділять між собою ці призові місця. Угу. Пане Володимире, до вас ще одне запитання. Дуже цікаво, як вам здається, чи зміниться Ігор Терехов? Ну, ми бачили його у ролі людини, яка виконувала обов'язки, так, мера, і, ну, скажімо так, він виконував їх ще задовго до того, як не стало Геннадія Кернеса, адже поки Кернес хворів, Терехов фактично у ролі його заступника першого керував Харковом. Так? Чи буде це та сама людина, та яка ТВО і та яка вже діючий мер? Думаю, що зміни будуть, і зміни вже починають проявлятися і під час виборчої кампанії, ну і взагалі. Одна річ, коли навіть хворий, але живий Кернес, і невідомо, повернеться, не повернеться, все ж таки Терехов дуже довго був другою особою. Це накладає відбиток на політичну поведінку, на політичний стиль. Ну, я наведу приклад по центральній владі. Є люди, які просто звикають до статусу другої особи, і навіть коли з'являється шанс стати першою, вони не хочуть цим шансом скористатися. Найбільш яскравий приклад – Олександр Турчинов. Він все політичне життя був другою особою. Ну, особливо там при Юлії Тимошенко. От з'явився шанс в 2014 році, він був виконуючим обов'язків президента України. Але він навіть не скористався можливістю балотуватися. Він так і залишився другою особою. Йому це зручно. Але думаю, що у Терехова є певні амбіції. Він все ж таки хоче стати і першою особою. Але зараз, і, ну, власне, це от почалося ще з кінця минулого року. І поки от був передвиборний період, період виборів, можливо, ну, трошки це накладало теж обмеження певні на нього. Але зараз йому треба буде доводити, що він реальний перший номер. Що він є лідером тієї команди, яка керувала містом і буде далі керувати. Але це право треба буде доводити. І доводити і в самій команді, і в стосунках з впливовими політичними бізнесовими фігурами в Харкові. Я так розумію, що Терехов почав вже вибудовувати ці стосунки, але це ще доведеться зробити. Безумовно, це доведеться зробити і з центральною владою. Тут же є певні містки, але кон'юнктура теж міняється. Ну, всі розуміють, це теж така делікатна тема, але був Аваков в центральній владі. І він, безумовно, завжди мав і має інтереси в Харкові, і опікувався харківськими проблемами. Але зараз Аваков не в Харкові. І не у владі, і не в Харкові.
Наскільки буде вагомим його вплив? Чи варто зберігати стосунки з Аваковим? Це питання відкрите. Я думаю, що це один з викликів для Терехова, ну і для інших гравців. Ну і безумовно, от, буде завдання знайти свій власний політичний стиль, стати, отримати своє політичне «я». Не бути просто тінню і формальним спадкоємцем Кернеса, а стати вже самостійною фігурою. Чи вдасться це? Питання поки відкрите. І це, я думаю, головний виклик буде для Ігоря Терехова. Пані Юлія, ви дуже уважно слухали, щось додасте щодо цього? Так, безумовно, як вибудовувати відносини із політичними силами в Харкові і з Офісом Президента, це буде завданнями номер один для Ігоря Терехова, але я би хотіла додати, що є і інші виклики. Для мене, я бачу, що є сумніви у легітимності, да? І такі прям непереможні, безсумнівні, скажімо так, перемозі, да? Вибачте за тавтологію. Мені здається, що в Кернеса також на початку були сумніви в легітимності, ми ж пам'ятаємо. Звісно, ми можемо повернутися до виборчого процесу 10-го року, але більшість виборців, вони не мають такої довгої електоральної пам'яті, і останні дві каденції Геннадій Кернес перемагав безперечно. Він був чи не найуспішнішим мером, якого навіть не стосувалася ця двотурова система, він що була мер, який застосована в Україні. Переміг, так, взагалі не знаходячись у місті, де переміг. Я би повернулася також до успішної кампанії 2015 року, і мені здається, що от ті, скажімо так, не безсумнівні, да, от завдяки громадянській мережі «Опора» чи там з точки зору інших кандидатів результати, вони є відносним викликом, і вони й були. Тому що якщо б був другий тур, то фактично це б навіть вивело Ігоря Терехова навіть з кращим результатом. Так, явка була б у другому турі нижчою, але розбіжність між його голосами та голосами у відсотках з паном Добкіном була б навіть більш переконлива і більш на його користь. Але, мабуть, це було сверх понад завдання таке перемогти саме у першому турі і показати, що я можу бути не менш успішним у виборах, ніж мій патрон. Є ще одне питання, яке виходить із того, що ви кажете про перемогу в одному турі, і з того, що казав пан Володимир про взаємодію між Тереховим та керівництвом в Києві. У нас є ще одна людина в Харківській області, яка з приставкою ТВО, так? Це голова ОДА Олександр Скакун. І коли його призначали, власне, йшлося, ну, багато політологів, і пані Юлія, і інші харківські політологи говорили про те, що, ну, мабуть, найважливішим завданням для нього буде саме оці мерські вибори пережити, провести, так? І тому таке запитання, мені цікаво, що в Києві щодо цього думають, чи може вже розмовляють, чи чекати Харкову призначення голови ОДА після цих виборів, і чи взагалі виглядає це як, ну, я не знаю, перемога Скакуна, чи те, що він виконав завдання Офісу Президента? Я не думаю, що обласна державна адміністрація була головним гравцем на цих виборах. Для Києва, на мій погляд, головне було зберегти стабільність в Харкові під час виборів і після виборів, щоб не було конфліктних ситуацій, щоб не було якоїсь дестабілізації, яка б могла створити, знаєте, певні проблеми, певну напругу. Тут і в Києві проблем вистачає, да, а Харків все ж таки має стратегічне значення. І думаю, що головний інтерес Києва – це збереження стабільності. Да, безумовно, є інтерес от, виконуючи обов'язки губернатора. Йому теж, я думаю, що йому навіть складніше, ніж Терехову. Терехов все рівно, ну, він залишається. А от чи залишиться людина, ну, в нинішньому стані, я маю на увазі виконуючий обов'язки губернатора, питання відкрите. Все ж таки мер, він має мандат від виборців. Да, я згоден, тут от будуть зараз, вже є розборки після виборні. Мені здається, що тут не тільки інтерес був самого Терехова в першому турі виграти, але
і його команди, там людей, які там працювали в комісіях, та треба було продемонструвати, що вони там не гірше, ніж в інших районах і тому подібне. Це теж працює. Але я не думаю, що от нинішня проблема з оскарженням результатів виборів буде для Терехова критичною. Все рівно його от навіть зараз сказали, що в другому турі виграв би вибори. Так що йому головне зараз закріпитися от в першій позиції, довести, що він справжній лідер, справжній керівник правлячої команди. А от для виконуючого обов'язки губернатора питання відкрите, і тут все буде вирішувати Київ. І не тільки по ситуації з виборами. Я думаю, що там є і інші теми, і інші проблеми. Зараз просто в Києві, мені здається, не до Харкова. Їх, на мій погляд, задовільняє нинішній результат виборів. Він, як мінімум, менше зло. І більш-менш прийнятний результат. Тому що з Добкіним було б більше проблем певних. А от хто може стати губернатором, або виконуючи обов'язки, або інша людина, це питання відкрите. І на нього поки відповіді немає. Зрозуміла вашу позицію, пані Юлія. Ви також погоджувалися, коли я про це все я казала. Я мушу тут погодитися не з усім, тому що от перша фраза від пана Володимира, що облдержадміністрація була важливим гравцем на цих виборах, от я вважаю навпаки, що облдержадміністрація і, в принципі, обласна влада, як сукупність корпуса депутатів і виконавчої влади на місцях, вони взагалі самоусунулися від виборчого процесу. Не вирішальні. По-друге, «Слуга народу» як партія також ніяк себе не проявляла ані в якості висування кандидатів, ані в сенсі коментування, чи там засудження, чи схвалення результатів виборів. Для мене тут доволі така перспектива ясна, чому не було призначень гучних під час виборчої кампанії, для того, щоб не дуже відволікати медіа, політологів, для того, щоб не давати чітких сигналів Харківському регіону, хто саме буде комунікувати з новим мером Харкова, який буде обраний в результаті виборів. Я гадаю, що протягом найближчих місяців ми дочекаємося призначень. По-друге, мені здається, що зараз цей альянс «Слуга народу» і блок Кернеса «Успішний Харків», що на обласному, що на міському рівні, цей альянс буде зміцнюватися. І, скоріш за все, ми дочекаємося нових призначень секретаря міської ради і голови облдержадміністрації, які будуть, можливо, працювати у зв'язці. Я чому, власне, спитала про Скакуна, не знаю, чи це, наскільки це відповідає дійсності. Вчора на цензорі, здається, і на декількох центральних сайтах я читала таку версію, що Скакун приймав активну участь у процесі, нібито він навіть вплинув на Фельдмана в тому, щоб він не балотувався. Як ви ставитесь до цієї інформації? Так, пане Володимире. До мене, да, питання? Не знаю, як впливав Скакун на перебіг виборчих подій в Харкові. Я сказав про те, що, скоріше за все, облдержадміністрація не відігравала вирішальні ролі. Вони так чи інакше слідкували за ситуацією, моніторили її. Але губернатор в статусі ВО не може суттєво впливати. Та я так розумію, що і попередні губернатори теж не так сильно впливали на ситуацію в регіоні, як той же Кернес і міська влада, там керівництво обласної ради. Така ситуація. Щодо стосунків між центральною владою і Тереховим, я на інше зверну увагу. Це ж стосується не тільки Харкова. Після місцевих виборів минулого року, от коли Кирил Тимошенко став першим заступником керівника Офісу Президента, стала відчутною нова місцева політика – союз з місцевими елітами. І це не тільки в Харкові, це і в багатьох інших містах, там Маріуполь, наприклад, тому що схід теж дуже важливий в даному випадку, щоб, і я знаю, там у мера Маріуполя дуже тісні стосунки з Офісом Президента, хоча він формально, особливо зараз, до речі, це цікаво, тому що явно є протистояння з Ахметовим, але подивимося, що буде далі. Да. Є проблеми у мера Одеси, але те ж саме, він демонструє показову лояльність. Навіть Борис Філатов, який був
в контрах з офісом президента під час виборів теж побудував достатньо конструктивні стосунки. Так що тут нема нічого дивного. Це, в принципі, я б сказав, така нова регіональна, нова місцева політика офісу президента, і вона є логічною. І саме тому не висували кандидата на виборах. Ну, всі розуміли, нема сильного кандидата, який би міг поборотися, наприклад, за вихід другий тур. Тому навіщо ризикувати? До речі, от щодо невисування свого кандидата на виборах, це ж не тільки «Слуги народу», а ОПЗЖ, от про фільми ми згадали, партія, яка має найвищі партійні рейтинги в регіоні, вона теж не висунула свого кандидата. Хоча, на мій погляд, тут більше це зіграло на користь Добкіна. Якщо б Фельдман брав участь в виборах, він би трохи відібрав голосів, ну і у Терехова також. Я думаю, що тоді б не було перемоги, скоріше за все, в першому турі. Да, але він би відібрав голоси і у Добкіна. Так що, в принципі, це не участь Фельдмана в виборах, вона зіграла і на користь Добкіна. Ну, трохи, певною мірою, от, з точки зору шансів на перемогу в першому турі, і на користь Терехова. От цікаво для мене інше. Я не знаю відповіді на це запитання, тому що була якась інтрига. А чому не взяла участь в виборах Світлична? От, тому що були натяки, я просто помітив в дискусіях в соціальних мережах, що явно люди з команди Райніна, ну і деякі київські політтехнологи вже встали, що називається, на старт і хотіли брати участь в виборах на користь Світличної. Але вона не взяла участі. От хто вплинув на Світлічну, от питання. Я, наприклад, не знаю відповіді. А у Фельдмана, да, у нього дуже давні добрі стосунки саме з Добкіном. А от з командою Кернеса, навпаки, були проблеми в стосунках. Так що і ми знаємо, кого, ну, фактично, хай опосередковно, але підтримував Фельдман на цих виборах. Реклама на офісах АВЕКа, за кого була. Так що тут більш зрозуміла ситуація. От по Світлічні, я думаю, питання таке цікаве. Ну і перш ніж від вас відпустити, пане Володимире, я знаю, що ви скоро нас залишите. Є ще одне запитання. Як ви думаєте, які перспективи політичні у Добкіна, власне, після цих виборів? Що він робитиме далі? Важко сказати. Ну, Михайло Маркович необережно сказав під час виборів, що якщо програє, що взагалі може піти з великої політики. Але я не думаю, що так станеться. Знаєте, політика велика, як наркотик. Якщо ти вже скоштував, відмовитись дуже важко. А він людина все ж амбітна. Плюс, ну, він достатньо відома людина і в Харкові, ну, і його знають і на центральному рівні. Я думаю, що він буде шукати своє місце в нових політичних розкладах. Тому що невідомо, що буде далі. Що буде з ОПЗЖ, там у Мураєва зараз явно йде розкрутка його проєкту, Ахметов вибудовує нову конфігурацію української опозиції під його патронатом, причому там така купа персонажей від Мураєва до Яценюка, від Ляшка до Гройсмана і Разумкова, да. Так що цікаво, де тут може знайти себе і Добкін, точно він буде не на перших ролях. Я думаю, що ці амбіції, які у нього були там, в 2014 році і потім, вони не виправдались, не реалізувалися. І зараз йому доведеться шукати десь, ну, себе на других-третіх ролях в якомусь політичному проєкті. Але думаю, що він спробує все ж таки залишитись в великій політиці, хоча поразка на цих виборах для нього буде відчутною травмою. Ну що ж, я вам дуже вдячна за участь у нашій програмі, пане Володимире. Прощаємося із вами. Дякую. І, так, до побачення. І продовжимо розмову, пані Юлія, якщо хочете щось прокоментувати щодо попереднього, так, маєте слово. Так, в мене, в принципі, три короткі тези, які будуть слугувати також містком до коментарів представника «Опори». По-перше, хотілося б сказати щодо програшу «Слуги народу» на місцевих виборах 2020 року і їхнє входження ось ці місцеві альянси з регіональними елітами. Так, це загальноукраїнський тренд, тому що їхній результат був, я би так сказала, для партії влади так тріумфальна, що увійшла до парламенту, доволі незадовільний. І мушу сказати, що
на відміну від опозиційної платформи «За життя», які офіційно підтримали Михайла Марковича Добкіна, «Слуги народу», вони взагалі були такою от річчю в собі, вони не оголошували про офіційну підтримку, але надавали певні сигнали. Да? Тобто тут була політика навіть менш прозорою, дивуюсь, що я це кажу, ніж у ОПЗЖ. І дуже важливо розуміти, що національні партії, особливо такі брендові парасольки, як «Слуга народу», яка налічувала в 2019 році лише 500 членів по всій країні, і ОПЗЖ у тому числі, і «Європейська солідарність», можливо, це також пояснює трохи їхню поведінку в зв'язку з результатами виборів, вихід з процесу єдиного кандидата, вони усі орієнтовані вже на парламентські вибори наступні. І тут «Слуга народу» має дуже великий інтерес, тому що саме це входження в альянс з регіональними партіями, які поперемагали по великих містах, воно означає те, що Терехов не піде зі своєю партією Блокернеса в Верховну Раду, а якщо піде, то не виграє. І така сама перспектива у більшості цих сильних регіональних проєктів. Вони не претендуватимуть на загальноукраїнське значення, але ми розуміємо, що вони мають свої машини для голосування. Це термін американської політології, який почали застосовувати спочатку розвідувальні журналісти. Це саме ось ці структури лояльних людей, які організовано прийдуть на дільниці і проголосують. І такі машини для голосування були у Кернеса, вони перейшли певним чином у спадок до Терехова, і вони, я впевнена, будуть використовуватися саме «Слугою народу» на наступних парламентських виборах. І що стосується Фельдмана, впливу скакуна на нього, мені здається, що Олександр Борисович настільки давно, саме в національній політиці, змінюючи партії, він все одно вибудовував свої власні стратегії, і він дуже не любить програвати. 20-й рік став для нього не дуже приємним в сенсі мерської кампанії, тому його тактика була поставити свою людину, да, або там дружню йому людину на управління містом. І я би от тут передаю цей м'яч на поле Миколи. Давайте подивимося, що за спостереженням опори, саме в тих районах, які належали до традиційного одномандатного округу Фельдмана, якраз і пішли ці сигнали про фальсифікації чи неспівпадіння в протоколах дільничних та районних комісій. Саме там намагалися провалити трошечки цей результат, тому що там завжди був дуже великий вплив Фельдмана. І гадаю, що таким чином намагалися показати місце і ОПЗЖ, і Фельдману саме за умов нової влади. Ну, власне, перш ніж перейти до пана Миколи, я пропоную подивитись сюжет з вчорашнього брифінгу Ольги Явазовської, так, опори, і далі ми поговоримо, які дані станом на зараз. Будь ласка, відео. Опора трошки голосно заявляє, ну, вони, звичайно, молодці, але просто по строках, ну, тут питання. Вони нам привезли це, будемо розбирати згідно вимог чинного законодавства. Якщо там виявлені будуть реально ці факти, то ми задовільнимо. Якщо факти не виявлені, то ми частково задовільнимо або відмовимо. Ми бачимо невідповідність між даними протоколів на виборчих дільницях і протоколами районних ТВК в Харкові. Загальна різниця цієї невідповідності, загальна невідповідність 572 голоси виборців, які відійшли на користь кандидата Ігоря Терехова. Якщо є відхилення, знайти відповідального за це, тому що, зрештою, станом на зараз 21-ша дільниця не впливає на кінцевий результат у місті Харкові. Це було станом на вчора. Цікаво, що у нас станом на зараз, пане Миколо, що не виявляли? Ну, ситуація, по суті, не змінилась, тільки там в нас все ж таки не 21-22 дільниці, де були наші спостерігачі і де ми зафіксували розбіжність в даних з протоколів, які отримали наші спостерігачі безпосередньо на виборчих дільницях і тими цифрами, які ми побачили в протоколах районних у місті територіальних виборчих комісій.
Проте також є інформація про ще 18 дільниць в Холодногірському районі. В нас є протокол безперервного засідання Холодногірської районної виборчої комісії, де вони приймали всю документацію. І є протокол Холодногірської районної комісії про результати. І ми порівняли цифри в одному і в іншому, і знайшли ще 18 дільниць, в яких цифри не сходяться, і все на користь пана Терехова. Це 18 дільниць, на яких не було ваших спостерігачів. Так, це 18 дільниць, на яких наших спостерігачів не було, на жаль. Запитання щодо того, власне, ну я не думаю, що всі глядачі постійно слідкують за всіма новинами, то давайте скажемо, про які саме неспівпадіння йде мова. Тобто ваші спостерігачі були на дільницях, так? Про них підписували протоколи, і потім ці цифри не співпали з тими протоколами, які читали вже в районі, так? Так, ну по суті так. Ми все почалося з Основ'янської територіальної виборчої комісії вже під самий кінець, коли приїхала дільниця 631-675. І там наша спостерігачка помітила, що зачитуються зовсім інші цифри, ніж є в нашому протоколі. Тоді на користь пана Терехова відійшло 70 голосів виборців лише з однієї виборчої дільниці. Це дало нам такий сигнал, а передивитись всі дані по всім іншим районним виборчим комісіям. Почали ми з Новобаварської і одразу знайшли 9. Тобто у нас по всьому місту було 220 спостерігачів на 220 дільницях з 605. І тобто ми закривали не все місто, лише частину. В Новобаварському районі у нас було 19 спостерігачів, і на 9 комісіях, де були наші спостерігачі, ми помітили неспівпадіння. Там забирали голоси у пана Скорика та пана Немічева і плюсували їх до пана Терехова. На скількох дільницях взагалі були ваші поглядачі, і чому саме на стількох? Так, все, вчора Ольга Явазовська про це говорила, але на жаль, це є наша статистична вибірка, яка дозволяє проводити паралельний підрахунок голосів. Тобто, щоб провести паралельний підрахунок, не обов'язково закривати всі виборчі дільниці. Тут система приблизно така ж сама, як і звичайна соціологія. Тобто, коли береться якась окрема кількість, і на основі даних знаєї виявляється повний результат. Як ми бачили, то згідно нашого паралельного підрахунку, пан Терехов мав отримати 50,6% з похибкою до 1,1%. Офіційний результат 50,66%, тобто похибка спрацювала. І для цього ми закривали місто на 220 дільницях, на 220 дільницях були наші спостерігачі. Ну що ж, далі ми будемо говорити ще й про те, як на це зреагували в блоку Кернеса, так, на всі ці повідомлення опори, будемо говорити і про явку, і про все інше, що відбувалося на цих виборах. Після невеличкої паузи дивіться далі інформаційний вечір. Ну що ж, інформаційний вечір триває. Ми продовжуємо розмову із представником опори та політологині Юлією Біденко. І, пане Миколе, до вас запитання, ну, я думаю, воно найважливіше зараз. Чи впливають виявлені порушення на результат виборів принципово? Зараз та кількість голосів, щодо якої є фактаж, що до того, що вони сфальсифіковані, їх всього у нас є інформація про 715. Тобто цієї кількості недостатньо, наприклад, щоб в нас вибори йшли в 2 тури. Тобто ми не кажемо про те, що пан Терехов не перемагає, або те, що він перемагає там не в один тур. Тобто ми це не оспарюємо. Проте ми бачимо ту ситуацію, коли на певних дільницях протоколи були сфальсифіковані, і ми хочемо розібратися, що відбулося, і щоб, якщо це дійсно правда, то щоб винних привели до відповідальності. Проте наразі та кількість протоколів, в яких є неспівпадіння, і та кількість голосів, в яких є неспівпадіння, на, по суті, фінальний результат впливу немає. Тобто це 715 голосів для того, щоб у нас вибори пройшли, по суті, в 2 тури, потрібно десь 1900. Ну, власне, після того, як опора повідомила про виявлені порушення, так, була прес-конференція, брифінг представників блоку Кернеса. Я пропоную невеличкий епізод подивитися Вікторію Китайгородську, що вона там говорила. Будь ласка. Вызывает удивление, каким образом опора получила копии протоколов, поскольку на избирательных участках на многих не было их наблюдателей, их представителей. Ну, я думаю, это честно, чтобы они сказали, представители каких политических партий, каких комиссий, либо какие наблюдатели передали им эти
материалы. Об отсутствии на этих участках представителей опоры свидетельствуют журналы регистрации. Наблюдатели от различных общественных организаций работали крайне однобоко и односторонне. Пані Вікторії з нами немає, але можете так віртуально їй відповісти на ці слова щодо того, були чи не були. Ну, почнемо з журналів реєстрації, тобто, якщо на тих дільницях підроблені були протоколи, підробити журнали, я думаю, не так важко, тим більше їх взагалі в виборчому кодексі немає. Це перше. Друге, наші спостерігачі фіксували, робили купу фото та відео з цих дільниць. Вони в нас є. Тобто, звідки вони взяли те, що нас не було на тих дільницях, я взагалі не можу зрозуміти. У нас є протоколи. Наші спостерігачі обов'язково розписувалися в актах проведення цих протоколів. Вони є на руках, ми їх оприлюднили, в себе на сайті. Там навіть в графі офіційні спостерігачі є прізвища і наші, і є прізвища інших спостерігачів, є прізвища членів комісії, є печатки, є підписи голови секретаря на цих копіях. Тобто, я не розумію, звідки дійсно це взяло, що нас там не було. При тому, що до нас коментарі на нашу сторінку на Фейсбуці приходили члени різноманітних виборчих комісій, причому навіть тих, про які ми заявляємо, що там були сфальсифіковані протоколи, і кажуть, що наші спостерігачі там їм заважали працювати, знімали відео, вимагали протоколи, і тому в мене питання, та були ж ми там чи ні? Ну, хай вони вже оберуть якусь конкретну точку зору, тому що приходять члени комісії, кажуть, що ми були, пані Китай-Геройська каже, що нас не було, і от мені дійсно цікаво, ну, ми там були. У нас є фото, у нас є відео з тих дільниць. У нас є ще невеличкий епізод цього ж самого відео з пані Китай-Городською з того ж брифінгу. Я попрошу його потім прокоментувати пані Юлію, будь ласка. Весь партактив раненої Добкіна був членами збирательних комісій і в составі наблюдателей. Поэтому подсчет голосов и затянулся, поскольку на этом настаивали отдельные кандидаты и требовали пересчет. Пані Юлія, як ви думаєте, чи, ну, скажімо так, правильно визначений ворог, звідки тут взявся пан Райнін в усій цій історії? Так, ну і, власне, про саму ситуацію з опорою, чи варто було переможцю виборів, якого ніхто, я так розумію, зараз не обговорює, що він переміг, усе це входити в цей процес. Ну, тут дійсно такі іміджеві дилеми для пана Терехова і також як себе вести, як вибудовувати комунікацію. Це питання для тих, хто не переміг. І тут я не знаю, чому пані Китай-Городська згадує Райніна. Мені складно казати, чому тих чи інших... Вона принаймні тричі згадала за цей чому брифінг. Чому тих чи інших чоловіків жінки згадують, мені складно сказати. В мене можуть бути версії, але вони не завжди можуть бути такими, що є реалістичними. Можливо, це відсилка до того, що пан Райнін є керівником обласної організації ОПЗЖ, яка, як ми вже нагадували сьогодні, офіційно підтримала пана Добкіна. Тут є, знаєте, такий важливий момент. По-перше, ну, будемо реалістами, а що залишається тим, хто не виграв в мажоритарних виборах? Це або казати, що голоси в них вкрали, що вони не погоджуються, або просто, от як Європейська солідарність, подякувати своїм виборцям і проводити там круглі столи з вшанування пам'яті Леся Курбаса. От це вони зараз роблять. Да? Там, чи, наприклад, планувати вже наступні акції, або заявляти про підтримку того, хто переміг, чи навпаки не переміг. Да? Це завжди поведінкові стратегії кандидатів, які дозволяють їм навіть у цьому поствиборчому процесі не робити трошечки ще додаткових таких балів. Але що важливо для майбутнього, да, от будучи реалістами, розуміючи, що все одно навіть цих голосів розбіжності, яких виявляє опора, недостатньо для того, щоб переглянути результати виборів, перший там тур застосувати другий. У другому все одно ми розуміємо, що за соціологією, за результатами першого туру Терехов виграє. Але тут, окрім політичного реалізму, мені здається, варто застосувати такий нормативістський підхід до демократії, бо демократія – це норми, інститути і цінності. І в мене тут велике питання, чому громадянське суспільство в нас найбільше відстоює цю чистоту процедури, притягнення винних, установлення кожного факту, хоча це має бути в інтересах
може не лише Добкіна, да, який хоче вийти не до кінця переможеним, бо за ним вже пліяда, ось шлейф таких постійних поразок, а от тих кандидатів, в яких за даними опори саме ці голоси віднімали, які представляють такий от патріотичний табір. Вони ж фактично не вступають в цей процес, вони від нього дистанціюються. І другий момент, чому цінності важливі, Харків – велике місто з величезним потенціалом. Як буде змінюватися він при Терехові? Ну, реальність часу така, що воно мусить ставати більш відкритим, воно мусить ставати більш сучасним, цифровізованим, динамічним. Але давайте згадаємо, а скільки разів, наприклад, з паном Кернесом зустрічався посол Європейського Союзу? Знаєте, я не рахувала точно. Нема чого рахувати, так? Бо коли є сумніви, і про це кажуть громадські монітори, політологи, представники спостережних місій, які в нас є, чи міжнародних організацій, які опікуються правами людини, демократією, це сигнал для західних дипломатів, а головне інвесторів, що, можливо, тут в цьому місті щось не дуже прозоро, і, можливо, краще принести свої гроші в інше місто України, якщо вони зацікавлені в Україні, або навіть в іншу країну. Це от дуже поганий сигнал, і мені здається, що стратегією пана Терехова, його команди зараз має бути не те, щоб намагатися нівелювати все, що каже там опора чи будь-яка інша громадська організація з таким позитивним іміджем по країні. Їхнє завдання – показати, що процес був відкритий, що вони зацікавлені в тому, щоб окремі епізоди не пройшли, там порушення виборчого кодексу не пройшли безкарно. Показати, що вони є тими, хто зацікавлені в прозорості, підзвітності та відкритості для світу саме української, харківської обраної влади. Сумовуючи тему так порушень, скільки часу, за прогнозами, займе цей процес з'ясування всіх цих деталей, судові, може, процеси? Тобто, коли ми вже скажемо, що вибори завершені, ми все підрахували і все? Тут питання, це може тривати досить довго, ці судові процеси насправді. Тому що є, в принципі, 5 днів на оскарження, проте дійсно самі судові процеси можуть тривати. Можна згадати 87-й округ, коли там затягнувся процес і підрахунку, і перерахунку, і так далі, і так далі. Я думаю, все ж таки, що у нас тиждень-два максимум, коли вже, скоріше за все, пройде перша сесія міської, сесія міської ради, на якій пана Терехова буде визнана обраним міським головою. Я думаю, вона не за горами, і з урахуванням того, як поспішала виборча комісія здати всю документацію до міської, а потім як поспішала Харківська міська виборча комісія оголосити результати, я думаю, сесія також десь поруч, на якій пана Терехова буде визнано обраним. Тому, я думаю, тиждень, можливо, два, скоріше за все. Проте я думаю, що ми результати цих виборів будемо аналізувати ще на один місяць. Тому що, якщо ми знайшли фальсифікації на одних дільницях, я підозрюю говорити, що не було і на інших, де нас не було. Ви також відчуваєте, що сесія не за горами? Так, абсолютно. Будучи реалістами, ми погоджуємося, що є результат. І він такий. Він сумнівний з точки зору громадських моніторів, з точки зору, можливо, певних політологів і окремих кандидатів, які не обов'язково є представниками одного ідеологічного табору. Але ось ці наслідки, зниження явки, зниження підтримки, неохочість в голосуванні взагалі, як в процесі підтримки діючого, виконуючого обов'язку міського голови. Це тренди, які будуть, скажімо так, оформлювати харківську політику найближчі 5-10 років. Саме такі цикли. У нас більш довгі цикли, ніж в інших громадах. Тому, мені здається, дійсно, ми будемо не лише аналізувати, суди можуть бути саме з притягнення до кримінальної, адміністративної відповідальності тих, хто це зробив, якщо факти такі будуть встановлені судом. І також будемо іміджево знову починати з трошечки нижчої ланочки, ніж це могло би бути, якщо б харківські вибори стали взерцем демократичності, прозорості, незастосування технологій, примусового голосування адмінресурсу, агітування
перед тим, як стартував виборчий процес. Тобто от Харків завжди, от, хоча його вважають якимось дуже специфічним там містом на фронтирі, на сході, але якщо вдуматися і аналізувати українську історію, він завжди був таким, що задавав тренди всеукраїнської політики. За часів Помаранчевої революції в нас було два майдани. Після цього і пішов цей тренд антимайдан, євромайдан. В нас дуже багато було такої знакової підтримки президентів. Да, трошки іншим було голосування по національних виборах, але все одно воно відображало тренди. От мені б дуже не хотілося, щоб 87-ма округи Харків стали такою новітньою, негативною, да, от такою імпульсною силою для зміни досягнень саме в сфері виборів української держави. Ви сказали важливе слово «явка», так? Хочеться ще про це трошки поговорити. Ну, всі казали, що явка буде низькою, але мені здається, що вона буде нижче навіть, ніж 30%. Ну, мало хто прогнозував. Як вам здається, чому настільки все в нас, всім все одно? Тут є три важливих фактори. Перший – це дійсно те, що місцеві вибори в Україні в принципі мало цікавлять громади, на відміну від виборів президента чи парламента. І парадоксально, що при цьому довіра до місцевої влади є вищою, ніж до владних інституцій, що знаходяться у Києві. Не обираємо, але віримо, так? Десь так. Тобто ми погоджуємося. Можливо, це вже такий феномен, який спостерігається у деяких європейських стабільних демократіях, коли люди, в принципі, довіряють владі, розуміють, що місцева влада, от вона і буде такою, і перестають ходити на виборах. Тому що по деяких країнах є також зниження явки. Але є і інше пояснення. Це віра в те, що переможе той кандидат, який мені не подобається. І фактично цей фактор також утримує людей вдома, тому що вони не бачать сенсу віддавати свій голос за того, хто не переможе, а ціннісно вони не хочуть віддавати голос за потенційного переможця. Скоріше за все, саме це спрацювало у Харкові. І третій момент – це пандемія, яка нікуди не дівається. І у Харкові, на жаль, має доволі сумні зараз от такі тренди. Тому мені здається, що хтось через обмеження і острах, можливо, там заразитися, а хтось прислухався до цих чуток, які розганялися. Так, сертифікати, так. І на рівні навіть депутатів, і особливо по анонімних пабліках, де людей лякали, що якщо у вас немає цього сертифікату, ви взагалі не виборець, ваші права там, ви прийдете і підете додому. Тому тут от зійшлися ці три фактори, які, в принципі, от втримали людей вдома. Пане Миколо, щось щодо явки додасти? Як... Ну, я взагалі прогнозував, що буде 26, але трошки більше виявилось. Дійсно, очікувалося те, що явка буде низькою. Я чув багато фраз від людей за те, що мені ні за кого голосувати, немає вибору, я в принципі не довіряю інституту виборів. Таких фраз досить багато. І навіть такі моїй бульбашці спілкування з людьми, які постійно ходять на вибори, я це чув досить часто. І в мене багато знайомих не пішли на вибори просто через те, що кажуть, мені ні за кого голосувати, мого кандидата немає. І дійсно може бути така ситуація, що коли виборці не бачать свого кандидата, тим більше у нас є певна недовіра до інституту виборів в цілому серед населення, тому що роки йдуть, нічого не змінюється в головах людей, хоча я з ними не згоден. І так, тут ми маємо низьку явку, тим більше вибори проміжні, тобто вибори позачергові, вибори досить локальні. Бачачи всі соціологічні опитування, люди знову ж таки розуміли, що все ж таки так воно і буде. От у нас приблизно така ситуація вже вийшла. Тобто проголосували, як вела соціологія. Я думаю, якщо явка була б більшою, то дуже сильно результат би не змінився все ж таки. Тому маємо, що маємо. Якщо чи є зараз така інформація щодо того, хто саме прийшов активно на вибори, ну хоча б за віком, так? Це знов пенсіонери в нас вибирають мера? Чи все старше покоління 40-45 плюс в основному. Була й молодь, були й курсанти, з приводу яких в нас є підозри щодо контрольованого голосування. Але в основному це люди старшого віку. Ну, тобто в цьому сенсі в нас нічого не змінюється, найбільш відповідальні, хоча ковіду вони мали злякатися, здається. Чого ж не змінюється? Насправді це є фактор, який знижує явку по всій Україні. Таких дисциплінованих виборців стає просто демографічно трохи менше. Угу. І вони вже не наповнюють дільниці такою кількістю, якщо ми беремо абсолютні цифри.
Ну, тобто на пенсію вже виходять ті люди, які раніше на вибори не ходили, так? Так, а люди молодшого віку, середнього віку, вони вже є політичними споживачами. Ну, от давайте погодимося, ну, ніхто з нас вже не піде в кафе чи ресторан, де нам не подобається меню. Ну, звісно, так. Просто, щоб там якось поїсти чи підтримати, да, от саму ідею ресторану веганського. Ну, якщо ти не веган, то ти не ходиш і не їж там. Ну, така сама ситуація вже стає з політичною культурою. Люди не подобаються, їм не подобається меню кандидатів, вони не відвідують такий заклад чи такий фест, як вибори. Насправді, це дуже печально, коли на ціле місто, так, 1,5 мільйона, чи скільки в нас там, 2 мільйони, жителів немає таких кандидатів, за яких би пішли і голосували, так? Ну, 30% – це дуже мало, як на мене, на явці. І з приводу цього хочеться ще задати вам питання щодо наших єдиних чи не єдиних проукраїнських кандидатів. Чи, як вам здається, чи вдовільнив їх обох такий результат, який є, і які їх перспективи подальші, ну, цих двох людей в політиці, в Харківській принаймні? Ой, останнім часом через те, що я критикувала і окремі там дії політичних сил, які стояли чи знаходились навколо процесу висування єдиного кандидата, я сама зустрічаю багато критики від того табору, який найчастіше, ну, звикла так підтримувати, да, принаймні персонально, як виборець. Що тут важливо? По-перше, мені здається, що Європейська солідарність має зробити висновки і щось змінити саме в комунікації всередині цього от великого сегменту, комунікувати з потенційними партнерами партійними і комунікувати з громадянським суспільством, блогерами, лідерами думок і такою активізованою громадськістю, яка складала саме ядро їхнього електорату. Бо в них в перспективі є парламентські вибори. Що стосується Немічева, то от мені здається, що якраз до нього перейшли ті виборці, які були незадоволені, можливо, не персонально там паном Скориком, а от саме от цією політикою, яку демонструвала місцева Європейська солідарність останні роки. По-перше, і по-друге, ось це ядро саме там волонтерів, добровольців і ядро тих, хто хотів бачити єдиного кандидата, що в Харкові це, в принципі, можливо. Це ж перший раз, коли хоч якесь об'єднання на цьому полі, на цьому фронті відбулося. І мені здається, що їхні доволі близькі результати, третій та четвертий, воно дає отакий позитивний сигнал на майбутнє такій патріотичній спільноті Харкова. А з іншого, змушує зробити висновки, щоб цей сегмент він якось приростав. Бо там є потенціал об'єднання, зростання і роботи з людьми. Чи, з вашої точки зору, пан Немічев зможе конвертувати такий результат? Ну, як на мене, я ж не політолог, як на мене, несподіваний, так, його результат доволі високий на виборах, у подальшу свою якусь політичну кар'єру чи політичний проєкт? Ну, він молодий політик, він початківець, і для нього це гарний результат, і це меседж саме от того, що єдиних кандидатів у Харкові, якщо вони не мають там дуже поганого антирейтингу, якогось компромата за плечима, то Харків може давати таку от підтримку. Да? І мені здається, що на майбутніх виборах перспективи Нацкорпусу як такої політичної організації, вони сумнівні, у той час, коли окремі постаті, яскраві постаті можуть бути включені в регіональні списки політичних партій. І мені здається, що певна частина ось тих людей, які знаходились в бюлетені, вони саме так і мислили, що я, безумовно, не виграю, але я накоплю певний капітал символічний, який дозволить мені більш об'єктивно претендувати на високі позиції в партійних списках. Ну, і ще щодо них, щоб закрити це питання про проукраїнських, як ви думаєте, якщо був би один, він би набрав більше, ніж ці два окремо в сумі? От я намагаюся, до речі, відходити від цієї риторики проукраїнської, тому що це одразу каже про те, що, наприклад, там новообраний мер, він антиукраїнський. От я, правда, так не вважаю. Я критична завжди до влади, але, ну, це також поганий лейбл. Я сподіваюся, що рішення будуть прийматися українською мовою в міській раді. Ну, він обіцяв вивчити. Абсолютно. Ну, це все, ну,
прогресують. Міста України і Україна все одно певний прогрес тут є. Тому я не вважаю антиукраїнськими усіх політиків, які там приймали. По деяких можуть бути питання, виходячи з їхніх там тез, програм. Але все ж таки, я би так сказала, патріотичний табір. Да? От більш такий націоналістичний, правоцентристський чи навіть більш правий. Потенціал для об'єднання, знову ж таки, хочеться сказати, що є. Мені здається, якщо б єдиний кандидат був не просто один, а ще і цей процес був більш ефективним, прозорим та раніше закінченим, без скандалів, без виходів окремих партій, без відкликання своїх підписів, то, можливо, трошечки більше ми б мали на виході саме от від такого мобілізованого виборця. Угу. Ну, у нас залишилося 5 хвилин, і в мене ще буде пара запитань до пані Юлі, але я хочу запропонувати пан Микола, якщо хочете щось додати щодо проукраїнських кандидатів взагалі щодо того, що... Ну, мене дивить зараз трошки їхня позиція, бо я до своїх баранів, з приводу фальсифікацій, чому, ну, Європейська солідарність виразила занепокоєння. Через те, що ми знайшли... Ну, ось... по-європейськи абсолютно, вони постійно занепокоєння. Їхні члени комісії були на кожній виборчій дільниці. По 2 члени комісії Європейської солідарності були на кожній виборчій дільниці. Те, що вони не знали про це, я сумніваюсь. І зараз виразили занепокоєння і ніяк не оскаржують свої голоси, а забирали самого пана Скорика. Точно так же пан Костянтин Немічев. Він заявив, що буде оскаржувати. Де? Нічого не відбувається. І нічого не відбувається. І ну, мене це трошки дивує, чому кандидати дійсно не борються за свої голоси. Мене, як людину, яка саме на рівні там дисертації вивчає громадянське суспільство в Україні і його вплив, от зовсім не дивує. В Україні завжди, де не справляються політики, політичні інститути, партії, організації, там завжди якось громадянське суспільство стає таким субститутом, да, замінником ось цих функцій, які вони мали б виконувати. Тому мене не дивує, що саме Опора, хоча на її місці, я сподівалася, буде трошечки більше громадських об'єднань, буде такий альянс. Але мене не дивує, чому саме Опорі пригорає законність чи незаконність голосування на всіх дільницях, а політикам ні. Бо вони реалістичні в своїх інтересах, вони більш меркантильні в своїх, скажімо так, діях. І, скоріш за все, ми будемо бачити, що це не перший раз, коли політики зливаються і на себе цю функцію переймає волонтери, громадянське суспільство, добровольчі якісь об'єднання. Це нормальний, типовий, скажімо так, от процес під мікроскопом, який для всієї України притаманний. Ну, власне, мені здається, що в нас і Майдани так були організовані суспільством, а політики потім там з'являлися на сцені вже в якийсь момент, так? Ну, не кажучи про те, хто пише закони, хто працює в робочих групах. Тобто тут для громадянського суспільства поле велике. Єдине моє побажання переможцям, переможцю, да, і учасникам, щоб вони пам'ятали про роль громадянського суспільства і не лише розглядали там умовну Опору як опонента, яка нас персонально не любить, там, а були більш відкритими і почали запроваджувати діалогові практики, щоб сідати за круглий стіл, розмовляти про це і включати гідні пропозиції від громадянського суспільства, не працювати лише з політиками кулуарно. Угу. Ну що ж, підсумовуючи програму, хочу задати вам обом запитання, не як експертам, як людям, які живуть в цьому місті, так? Чого ви особисто чекаєте від нового мера Харкова? Чого б ви йому порадили чи побажали? Робити відкритість, а не лише про неї говорити. От. Наразі це лише розмови, не більше. Пані Юлія? Я бажаю відходити від того стилю політики 90-х, яскравим, можливо, улюбленим персонажем, якого був Геннадій Кернес, віднайти себе, власний політичний стиль, який буде саме сучасним, який буде відповідати 21-му року, 21-го сторіччя, бути більш відкритим, цифровізованим і розуміти, що Україна рухається вперед разом з усім світом і бути дуже актуальним, бо Харків цього саме заслуговує як місто молодіжне, айтішне, розвинуте, потужне.
Ну що, шановні гості, я вам дуже дякую за те, що взяли участь в нашій програмі. А шановні телеглядачі, сподіваюся, що найбурхливіша частина виборів мера Харкова все ж підходить до свого кінця. Всім нам бажаю розвитку нашого міста і щоб ви не розчарувалися в своєму виборі. До побачення.